Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Пан Сергій Гайдай, екс-очільник Луганщини, зі мною в цій частині програми. Радий бачити вас, радий вітати, пан Сергій. Добрий день. Навзаєм, вітаю. Дякую, що ви з нами. Ну, ви знаєте, в ці хвилини, поки ми записуємо це інтерв'ю, один злочинець цього століття доповідає іншому злочинцю цього століття. Я про Сергія Шойгу, який Володимиру Путіну доповідає, і розповідає про неймовірний героїзм росіян, як вони взяли Авдіївку, і як ми не відходили, а убігали оттуда, про що сказав Путін. Це був не відход, каже, а бігство. І там вона розповідала, що дуже багато і зброї залишили ми. І ми там почули, що Путіну належать ідеї про створення цієї оборонної лінії, так званої лінії Сировікіна і так далі. Ви не більше того, пане Сергію, вони сказали про те, що Кринки вже зачищено. Лівобережжя Херсонщини. І я от подумав про те, що а що такий розмах? А потім згадується, що там же вибори у нього. І потрібно накачувати інформаційний простір ось цими побідами Російської Федерації. Ой, ви знаєте, мені нещодавно в мережі інтернет потрапило відео, як колишній президент Таджикистану, зараз же він там сину передав бразди правління, так от він по-російськи і жнець, і чтець, і на трубі, і грець, і що він там тільки не робив. І на велосипеді їхав і стріляв по мішеням, і реп зачитував, і книжки писав там десятками, і йому руки цілували. І він створив власноруч БМВ. Тобто нема такої галузі, де б він не проявив себе як великий кормчий. Щось на кшталт такого, в принципі, відбувається і на Росії. Хто буде аналізувати цю інформацію? Більш-менш адекватні люди, вони поїхали з Росії. Як ми бачимо, на Болотній закінчились всі масові якісь виходи людей, мітинги, тобто все. Це була там така остання можливість щось зробити, і вони не використали її, на жаль. Путін під час Мюнхенської безпекової форуму довів до смерті Навального. Про що це говорить? Плювати він хотів на весь західний цей світ, всі країни, і на Сполучені Штати, і на Британію, на всіх наплював. Він всім показав, що йому начхати, він може робити все, що завгодно, тому він буде і надалі продавати цю інформацію своїм там росіянам. Всі, добре, давайте так, вони перегруповуються в Харківській області, вони перегруповуються в Херсоні, в них замість вибухів хлопки, по-нашому бавовна, зараз навіть вже від хлопків вони відходять, просто громкі звуки, щось на кшталт такого, тобто вони під себе створюють новітню рашистську історію. І те, що вони там будуть розповідати, ну, а насправді краще показати, як вони розстрілюють наших полонених. От, на жаль, багато зараз було таких прикладів, є відео з дронів, є відео, якими пишаються героїчні в лапках російські солдати. Оце показати, але їх мізки, ну, основному населенню Росії, вони вже хворі, вони вже повністю інфіковані оцим рашизмом, тому воно ніяк не спрацює. Тому ми і далі будемо бачити про аналогавнітну зброю, про те, як хто втікав і так далі, і тому подібне. А якщо буде щось навпаки, тобто, ну, вони ж мовчать про збиті 6 літаків за останні 2 доби. Якось мовчать. Нічого вони не говорять про те, що в них аналогавнітний А-50 збитий. Нічого не говорять, скільки генералів за останній час в командних... Половини Чорноморського флоту немає. Ну, реально, офіційно вже статистика західних країн, які дуже обережно ставляться до цієї інформації,
кажуть про це, про те, що 20% Чорноморського флоту знищено просто українським, як вони казали, український москітний флот. Ну от. Пане Сергію, але як би там не було, я абсолютно розумію, про що ви говорите, але ворог наступає. І от, наприклад, там Володимир Зеленський побував на Куп'янському напрямку у розпорядженні 14-ї окремої механізованої бригади. І він каже, що російські війська зараз користуються затримками в допомозі України. А от британська розвідка прогнозує подальші дії російської армії і пише про те, що російські війська, ймовірно, вже найближчими тижнями спробують розширити свій контроль за межі Авдіївки. Куп'янський напрямок Зеленський був, за межі Авдіївки, про це і розвідники британські пишуть, та й пан Жорін про це повідомляє з 3-ї штурмової, вони там скопичили війська. Плюс на Запорізькому напрямку ми знаємо, що відбувається. А Зеленський каже, росіяни користуються тим, що немає зараз допомоги. Скажіть, будь ласка, ми ще довго будемо в ці ігри гратися, коли тут наші хлопці, вибачте, гинуть, а там вони не можуть дійти згоди, давати нам допомогу чи не давати. Ну як таке взагалі можливо? Ну, на жаль, є в нас така проблема, про яку ну, говорить весь світ. Це не таємниця, що дійсно є затримки в постачанні нам і зброї, і своєчасного ремонту тої зброї, яка виходить з ладу, і постачання БК. Та навіть я впевнений, що найближчим часом, можливо, росіяни спробують нанести потужний якийсь черговий ракетний обстріл. Тобто вони прозондують, а чи є в нас ракети для систем ППО. І це, ну, якщо шахеди, в принципі, може збивати ще там кулемети, зенитні установки різні, там ЗУшки наші, то з ракетами вони вже впоратись, ну, реально не можуть. Ну, якщо тільки випадково. Тож я впевнений, що найближчим часом цей удар буде нанесений. Можливо, так як вони люблять символічно, це буде зроблено десь до 24 лютого. Ну, але це таке. Побачимо найближчим часом вже. Тобто, у нас дійсно є величезна проблема. Величезна проблема вперше. Це те, що проблема політична є всередині Сполучених Штатів Америки. На жаль, так співпало, що ленд-ліз закінчився, і от якраз цим скористались і почали от розкручувати той маховік якраз політичної кризи. Тому що ленд-ліз, яким ми не скористались, він по великому рахунку і був створений і запропонований нам як запобіжний такий захід, що якщо є певні перебої, проблеми внутрішньополітичні, то от ленд-ліз підписаний, і ми можемо отримати по ленд-лізу зброю, там боєкомплекти і багато чого іншого. Але, на жаль, так вже от сталося. Я впевнений, що це не випадково, і ленд-ліз закінчився, і почалася ця криза. Що стосується європейських країн. Ми зараз бачимо, що команді президента реально вдалося підписати певні безпекові меморандуми, там документи, як би вони не називались. Європейські країни з потужними бюджетами готові нам допомагати, готові давати нам там зброю, снаряди і засоби ППО і ракети для них. Але я спілкувався ще рік тому з певними представниками там дипломатичного корпусу різних країн, з представниками міністерств оборони різних країн, і вони вже тоді казали, що ми не готові були на таку активну фазу бойових дій. В нас склади порожніють, треба щось робити. Плюс є проблема світова в порохах. Ну, тобто, зараз, давайте так, навіть зараз, якщо є в когось ініціатива і фінансова можливість побудувати в себе завод, який буде виробляти додатково для України 155-й калібр, якщо, ну, дуже поспішати, це все одно рік. Тобто, ну, реально в нас величезна з цим проблема. Я впевнений, що зараз шукають можливості, як перекритись за рахунок БПЛА, за рахунок дронів камікадзе, за рахунок FPV-дронів, за рахунок різних там
Ну от ми бачили, що Петр Павел запропонував нам, він знайшов 155-й калібр, 122-й калібр БК. Тобто є, я впевнений, що це не просто знайшов, це вони нам віддають свої стратегічні запаси. І дай Бог, щоб ну встигли все ж таки нам це передати. Але ви знаєте, Авдіївку взяли виключно за допомоги кабів. Там полягло б ще в рази більше особового складу рашистів, якщо б не каби. Тому що авіація, на жаль, просто оцими кабами розібрала всі наші захисні споруди, всі будинки, все знищила. Там просто нема вже де було, ну нема що було тримати, тому що ну сидіти просто і чекати, поки в тебе прилетить вже і звичайний град, ну просто нема сенсу. Тому було прийнято таке рішення. Але якщо так і надалі буде продовжуватись, ну буде важкувато. Хоча тенденція зі збитими літаками дає невеличкі, але дає шанси на те, що ми зможемо позбивати ще декілька літаків, і з кабами в них буде, з використанням кабів в них будуть проблеми. Це видання Forbes пише, і ви фактично випереджаєте моє наступне питання, тому що журналісти дописують, що, цитую, війська РФ за 48 годин можуть знищити оборону українських сил завдяки керованим авіабомбам. В битві за Авдіївку окупанти активно використовували плануючі бомби, стираючи місто у бетонну крихту. І в кінці, останній абзац, який також, до речі, дублює те, про що ви сказали, РФ має 1000 винищувачів-бомбардувальників, що в 10 разів більше, ніж є у повітряних сил ЗСУ. Запобігти пануванню РФ повітря на лінії зіткнення можуть лише системи Петріот, втім кількість ракет до них добігає кінця. Ну і що ж ми будемо робити в такому разі, пане Сергію? Не забуваємо про Айріс, все ж таки є і такі комплекси, є в нас і застарілі, але тим не менш, є ще і Буки, є ще в нас і польські перони, це ПЗРК переносні. Є ще трохи, в принципі, зброї, яка ну, допоможе якось стримати оцю навалу навіть бомбардувальників, якщо вони захочуть десь полетіти. А знову ж таки, ну мені щось слабо віриться в те, що це буде, як пам'ятаєте, як ми бачили кадри документальні червень 22 в 41-му році, коли нацистська Німеччина, ну там просто небо було чорне від кількості бомбардувальників. Навряд чи таке станеться, тому що все ж таки за два роки кількість професійних пілотів трохи зменшилась на Росії. Ну це легка мішень, і якщо людей їм не шкода, піхоту маю на увазі, то пілота обучити ну це не місяць, не два і не півроку. Це вже треба вкласти в нього дуже багато і грошей, і часу, що саме головне. Тому навряд чи прям ми побачимо ці такі хмари бомбардувальників, хоча таке можливо, я нічого не можу викидати з тим, що відкидати, з тим, що Путін, ну, от він сказав, ми зайшли, всі побігли, а він не сказав, скільки там особового складу поклали. А він не сказав, скільки техніки важкої там знищено. Ну от, дивіться, один з моїх візитів на фронт, якраз от той напрямок, от я спілкувався з хлопцями, вони кажуть, Володимирович, якраз ви приїхали, а ми вчора вночі відпрацювали. Я не буду казати підрозділ, але за ніч 55 одиниць важкої техніки. За ніч. Вау. І це просто супер результат. Але скільки, ну давайте так, не кожна ніч 55 одиниць, ми це розуміємо, але приклади, коли колони йшли на Авдіївку і їх знищувала наша артилерія, ну були ж. Тобто там, я не знаю, скільки навіть залишилось техніки знищеної. Там все вкрито в техніці і в трупах, тому що наші кулеметники кажуть на передовій, це просто було, ну, якийсь був жах. Вони йдуть, от відділення, 15, там, 10, 18 людей, от ми їх косимо,
наступний йде там через 15-20 хвилин, ну півгодини максимум, і вони знову йдуть хвилею. І хвиля за хвилею. Ну реально не просто не витримували люди, тому що психологічно це важко. Ти просто сидиш і годинами косиш людей, а вони далі йдуть по своїм трупам. Пане Сергію, тут така дещо оптимістична звістка надійшла від Німеччини. Справа в тому, що з новим пакетом озброєння, можливо, не виключено, нам нададуть Тауруси. Ось та довгоочікувана зброя, ракети 500 плюс кілометрів, які насправді несуть, ну, абсолютно величезну надію для Збройних сил і смерть для ворога. Якщо отримаємо, що буде? Ну, хотілося б, щоб не було Кримського мосту. Це один з пріоритетів, тому що це якраз логістичне чудовий напрямок для рашистів, для того, щоб швидко постачати зброю, особовий склад, ну, тобто всі резерви, які їм потрібно. Це перше. А друге, це за допомогою розвідки наших західних партнерів, враження складів, командних пунктів і нафтопереробних підприємств. Тому що як тільки з пальним буде проблема, в найближчому і такому середньому колі, якщо це буде проблема, зрозуміло, що десь там в Сибиру, чи там на Уралі, чи ще десь будуть працювати підприємства, вони будуть, але уявіть собі, логістика десь, ну я не знаю, майже там з Уралу привезти пальне. Це просто десятки ешелонів потрібно запускати для того. І знову ж таки, і можна ж бази так само розбивати логістичні залізничної колії. Ну от ми чітко знаємо, що в Луганськ все приїжджає. Ну, декілька ударів просто по цьому логістичному місту, де залізниця якраз розвантажується. І вони не відремонтуються. Це шафу, якщо вона згоріла, партизани спалили її, то шафу можна відновити, яка розподільча на залізничній колі. Можна відновити там за добу, за дві, за три. А якщо це вузлова станція і це така потужна логістична мережа колі, ну на це треба витратити, я не знаю, тижні або можливо місяці. І це буде величезна проблема з постачанням резервів. Тому вони так швидко не пройдуть. І знов ж таки, давайте згадаємо, окей, перевага в повітрі, реально кабами все перелопатили, вони за день пройшли? Ні. Хлопці там тримали позиції стільки, скільки можливо було, і це не день, і не тиждень, і не місяць. Команда зробити оборонні споруди була дана давно. Я дуже сподіваюся, що в нас так само є там лінії певні, подібні до там Суровікіна лінії, з своїми бліндажами, своїми катакомбами, своїми траншеями. Загородні там мінні такі поля, тобто вся інфраструктура для того, щоб не можна було її швидко пройти. Тож сподіваємось, що як завжди нам кажуть, що ми вам можливо щось дамо в червні, а насправді воно вже є в Україні, просто це ну задля того, щоб логістику не зруйнували рашисти, тому так таємно передали те, що нам потрібно. Пане Сергію, а літаки, авіація, якщо вона зрештою хоч колись з'явиться в українському небі, вона буде геймчейнджером F-16, зможе змінити правила гри? Плюс тут буде мобілізація, плюс я сподіваюся, що до виборів буде ухвалено закон щодо постачання озброєння зі Сполучених Штатів. Тоді ситуація може змінитися? Ну давайте так, база, мобілізація. Тому що, крім того, що треба мобілізувати людей, їх треба ще навчити. І це дуже важливо. Дуже важливо, щоб не робили ті помилки, які були зроблені ще рік тому, коли новітні бригади, новостворені, добре з амуніцією все, добре зі зброєю, з БК, і їх одразу кидали на нуль, а вони не мають досвіду бойового. Просто ці бригади нові треба розбивати на батальйони, змішувати з тими бригадами, які вже давно воюють і
коефіцієнт корисної дії від кожної одиниці техніки, від кожного солдата буде в рази більше. Це перше. Друге, що стосується F-16, ми зможемо, ну, це не панацея знов, але зможемо майже повністю перекрити наше небо над Україною, тому що F-16 мають на борту ракети, які чудово збивають ракети рашистські, плюс шахеди, просто чудово. До речі, їх принцип роботи, це все ж таки навівся постріл, ну, запуск ракети і забув, почав шукати іншу ціль. Плюс я впевнений, що сушки почнуть падати просто як горіхи. Тому що оце про те, що казав Путін свій час, що ми там леопарди пощолкаємо нашими Т-72-ми чи Т-90-ми. От так, як горіхи, F-16 будуть збивати просто оці сушки. Тому що вони працюють не на нулі, звісно, вони з тилу, але 5-6-7 кілометрів. А дальність ракет повітря-повітря на F-16-х набагато більше. І вони можуть так само не підлітати до нуля, з тилу ще більше нашого, але збивати оті штурмовики, там бомбардувальники, які якраз використовують для скидання кабів. Бо боротися з кабом на сьогоднішній день неможливо. Її запустили, і полетіла така дура 500-кілограмова, яка має, вона не дуже точна, але вона має таку руйнівну потужність. Ну і що з нею зробити? Ми навіть на сьогоднішній день, в принципі, маємо вже репки, які можуть боротись з ланцетами. А це неприємна і така страшна зброя рашистів. Але ми маємо вже можливість нашими репками боротись з ланцетами. А кап, ну кап – це кап. Прилетіла, впала, і потім воронка в 10 метрів. Пане Сергію, хочу попросити вас прокоментувати ситуацію на кордоні з Польщею, тому що, ну слухайте, відбувається щось абсолютно дивне. Я думав, що після зміни влади у Польщі, принаймні так було обіцяно, так артикулювали свою політику щодо України вже фактично новий прем'єр-міністр пан Туск, щоб, ну, бодай якісь надії з'являються на поліпшення відносин, а тут ще гірше виходить, тут ще масштабніше виходить, тут же перекидають зерно, розсипають зерно. Що відбувається, що потрібно зробити зараз і на політичному рівні, і на економічному, і найголовніше на міжживотлюдському, в першу чергу, напевно? На міжлюдському ми, на жаль, поки що нічого не можемо зробити. На політичному треба дійсно домовлятися з Туском, домовлятися із урядом, із президентом Польщі, щоб це все зупинили. Виключно вони можуть це зупинити. Справа в тому, що якщо послухати гасла, які скандують зараз поляки, то це вже не економічна історія, це вже переходить в політичну площину. Якщо почитати ті плакати, які написані, давайте так, дуже-дуже небезпечна і тонка гра. Тому що якщо взяти всю історію наших відносин з Польщею, України і Польщі, вони, м'яко кажучи, не дуже хороші були. І ніколи вони хорошими не були. І поляки, як би то не хотілося нам сприяти, але українців не дуже любили завжди. Ну, давайте згадаємо ще зі шляхти. Зараз, коли почалась оця повномасштабна вже війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, коли тисячі біженців опинились на кордоні з Польщею, я знаю історії, коли поляки поїхали до кордону, забирали там жінок з багатьма дітьми, забирали родини там з літніми там з батьками, до прикладу, привозили їжу, ну тобто допомагали влаштовуватись, десь проїжджати допомагали через Польщу. Тобто місцеве населення, от саме поляки, просто звичайні люди, дуже допомагали українцям, які втікали від війни. І це реально нас, ну, от зміцнило наші відносини.
Але потім почалися дивні речі, які, ну, хотілося б дуже виправити найближчим часом. Мені особисто не подобаються дві такі складові, які є зараз в наших відносинах з Польщею. Перше, нам казали про допомогу Польщі Україні. От ми передаємо БТР радянські, ми передаємо радянські танки, ми передаємо там ще якусь зброю радянську. От давайте ми допомагаємо нашим братам-українцям. А потім, коли американці передали нам 50 мільярдів, то щось нам перепало тільки 5, ну щось на кшталт такого. А решта виявилось, що пішли Польщі в вигляді там літаків, сучасних танків, сучасної зброї. Тобто нам не просто допомогли, а нам віддали зброю, нібито продали її. Радянську, стару зброю, ну, морально застарілу. Натомість вони отримали за ті кошти, не вкладаючи самостійно жодної копійки, вони отримали сучасну зброю. Це перший такий дзвіночок. І другий – це от ситуація на кордоні. Слухайте, ну якщо б Європа захотіла вирішити це питання, то ну могли б на певний час хоча б надати преференції. Так, поляки кажуть, що та там зелені домовленості Брюсселя, там Євросоюзу і т.д. Окей, дайте просто пільги на певний час до кінця бойових дій для Польщі. Ну, до прикладу, щоб не було таких моментів на кордоні. Це перше. Друге. Добре, ви нам перекриваєте? Ну, давайте, нехай французи, нехай німці, нехай ті країни, через які масово їдуть поляки, я маю на увазі транспортні компанії, так само перекриють просто доступ полякам в європейські країни, щоб це дзеркально була дзеркальна відповідь. Але про це ніхто не говорить, цього ніхто не робить, таких радикальних заходів. Але давайте, добре, прибираємо радикальні заходи, і на політичному майданчику поки що ніхто не вирішує це питання. Ну, це ж не перша акція поляків. І знову ж таки, знаєте, ну, ладно, ви перекриваєте фури або там залізничну колію, але висипати зерно, ну, сорі, це вже ні в які ворота не влізає, і ні в які дипломатичні відносини так само просто поставити, ну, дуже важко. Так, нам Туск обіцяв, що повирішують всі питання, ну от ми бачимо, що поки що не вирішують. І ми бачимо негативну тенденцію, звісно, в Угорщині в Орбана, звісно, в Словаччині у Фіца, і не дай Боже, є, в принципі, ну такі побоювання, що оці політичні партії-популісти можуть найближчим часом вигравати вибори і в інших європейських країнах. Бо люди втомились, а ті приходять і кажуть, вам важко, ви затягаєте пески, оберіть нас, і ми вам повирішуємо всі питання абсолютно. Це брехня, але владу вони можуть на декілька років отримати. Ну, до вас, якщо дозволити, останнє запитання, пане Сергію, воно стосуватиметься Олексія Навального. Ви частково його згадали на початку нашої розмови. Скажіть, будь ласка, от зараз, по-перше, тіло не віддають матері. По-друге, ну, а чому не віддають? Ну, тобто, чогось бояться, щось приховують, наприклад. І другий аспект, він політичний, суто політичний. Дружина Навального, Юлія, вже там закликає міжнародну спільноту не визнавати вибори. Вона виходить в такому політичному образі і каже, зараз моя головна місія – мстити Путіну. Чи може вона стати там новим лідером російської опозиції у вигнанні? От чому не віддають тіло, як вважаєте? І чи буде Юлія Навальна новим лідером? Чи зможе вона об'єднати? Ну, на жаль, оця ліберальна спільнота російська, вона абсолютно інфантільна і аморфна, на жаль. Ну, знаєте, заклики «прийдіть на вибори і впишіть Навальний в бюлетен». Ну, для нас, для українців, які пройшли 2004 рік, 14, ну і 14-го от постійно в нас бойові дії, ну це ні про що, абсолютно, взагалі. Це я не знаю, це в розумінні українців, як скрипаль в окулярах виходить, я вибачаюся, я не хочу образити Троєщину,
Але виходить в 10-й годині вечора, ну і там намагається на скрипці зіграти їм, я не знаю, Баха, Бетховена, і таким чином перевиховати десь представників місцевої гепати. Ну, щось на кшталт такого. Що стосується тіла, тут декілька може бути сценаріїв, тобто теоретично може бути і... затягують для того, щоб не можна було побачити певні якісь сліди на тілі, можливо. Можливо, просто тримають для того, щоб не дати можливості на цьому зробити політичний якийсь піар-ход, коли будуть його ховати, щоб, можливо, його могли поховати навіть вже і в закритій труні. Все можливо. Тут багато може бути версії. Я дуже маю величезні сумніви, що там будуть таке, що прям зарізали чи вбили, чи щось там. Ні, ФСБшники так вже не працюють. А що стосується дружини Навального, ну вона може очолити протестний рух. Ну, давайте от навіть згадаємо протестний рух в Білорусі. Знаєте, хто мені більш імпонує? Не та визнана лідер опозиції, яка поїхала за кордон і за кордоном зустрічається, так. А мені більш імпонує та, хто порвала свій закордонний паспорт і зараз знаходиться в тюрмі, вона отримала реальний там термін ув'язнення, але вона набагато більше харизматична і набагато більш дієва. І якщо б вона очолила в свій час протестний рух в Білорусі трохи раніше, то я впевнений, що в Білорусі міг би бути інший сценарій. Жінка, ну, дружина Навального, жінка може харизматично бути набагато більше, ніж сам Навальний, в принципі. Але ще раз говорю, ну, вона може бути харизматичною, але я в ліберальну ту російську спільноту, я не вірю, що вони можуть щось зробити. Абсолютно. Дуже дякую, пане Сергію, за те, що ви долучились до нашого ефіру. Завжди з вами приємно спілкуватися. Дякую за професійну розмову. Бережіть себе, будь ласка, хлопці, вітання традиційно від нас і нашої редакції, і до зв'язку. Дякую вам, до побачення.